Студії новин Мар'яна Басалига, вітаю. У Івано-Франківську п'яний водій в'їхав у будинок. Сталося це вчора близько 18:20 на вулиці Чорновола, 144. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції, водій 1987 року народження. Житель села Яблунька Богородчанського району. Прав кермувати не мав. Він не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та наїхав на зелені насадження та фасад будинку. Також поліції повідомили, під час огляду водій надув у драгер 1,98 проміле алкоголю. Велопроща до Погонської чудотворної ікони відбулася у суботу на Прикарпатті. Стартувала від парафії святих Кирила і Методія, що у селі Крихівці. Таку велопрощу проводять вже кілька років поспіль. Більше розповість Ольга Клим. Ольга Гриняк участь у велопрощі бере вперше. Жінка розповідає, перед цим впродовж 2 тижнів готувалася та каталась на велосипеді. Це проща в погоні, що я хотіла здійснити таку прощу до погоні. А також це ще велосипедна, також на велосипеді я ще ніколи не їхала велосипедом на прощу. Ну, скажімо, щоб виправити себе, це якась певна жертва буде також. Собі буду робити намірення, в якому намірені буду жертвувати цю прощу і так само ті зусилля, що буду робити на велосипеді. А вже вдруге на велосипеді до погоні їде Захар Мельниченко. Хлопець каже, завжди бере участь у таких активних заходах. Минулого року я їхав першим, це досить класно. Ми зупинялися біля церкви, були на службі, потім їли, там можна було бігати, ми гралися в м'яча. Було цікаво, можна було води набирати, пити, там цілюща, добра така. Минулого року у велопрощі взяли участь більше 100 людей. Цьогоріч очікують на таку ж кількість учасників, розповідає настоятель парафії отець Йосафат Бойко. На велосипедах вони подолають 24 кілометри. У цій прощі беруть участь і учні катехетичної школи нашої, і всі бажаючі. Супроводжують так само і священники, і сестри-монахині. Ціль такої прощі – це є з одного боку розвинути здоровий спосіб життя, їхати на ровері, на велосипеді, а з іншого боку також поєднати це з духовними моментами. Ми в часі прощі, коли приїжджаємо до погоні, маємо там службу Божу, нагоду посповідатися, помолитися, приступити до святого причастя. Ми робимо цю прощу у супроводі поліції, щоб дійсно не перешкоджати руху машин і щоб можна було безпечно їхати. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». Відкритий чемпіонат міста з бразильського джиу-джитсу провели у суботу в Івано-Франківську. Позмагатися прийшли більше 200 учасників. На чемпіонаті побувала Ольга Клим. Учасник змагань Андрій Олійник цим видом спорту займається вже протягом 5 років. Розповідає, після змагань готуватиметься до чемпіонату України та Європи. У мене сірий пояс і один страйп. Просто зараз білим поясом, бо свій вчора в залі забув на тренуванні. Вчора був день боротьби і було важко. Я займаюся для того, аби як на моїх друзів хтось нападе, аби я міг своїх захистити, міг аби сам себе захистити. І так для інтересу, аби не тільки сидіти в телефонах, плейстейшені та як інші діти, аби чимось займатися і спортом. Дмитро Максимів посів перше місце серед спортсменів у ваговій категорії 23 кілограми. Джиу-джитсу, каже, займається вже півроку. Я колись ходив на бокс, але там мені не дуже було сподобалося. Мені батьки сказали про джиу-джитсу, і я подумав, чи буду сюди ходити, чи буду ходити. Участь у чемпіонаті беруть спортсмени різних вікових категорій, говорить президент спортивного клубу «Тигр» Ігор Ярославський. Наймолодшим – 4 роки. Під час поєдинку оцінюють по правилах IBJJF, міжнародних правилах. Відповідно, спортсмен може виграти або за допомогою набраних більшої кількості балів, або за допомогою больового або здушового прийому. Таким чином, відповідно, визначається сильніше. За словами президента обласної федерації панкратіону, граплінгу та джиу-джитсу Владилена Лейцюся, цей вид спорту на Прикарпатті почав активно розвиватися. Враховуючи навіть те, що це є літній період, все одно зібралася достатня кількість клубів, скажімо, зробити такий вже завершальний етап у змагальному сезоні. З кожним роком з'являються дуже багато нових клубів, які приймають участь у змаганнях. В нас популяризується цей вид.
Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА Карпати. Це поки всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басилига. Залишайтеся з нами. Далі продовження «Карпатського ранку».